Днями на сайті Мукачівської міської ради з'явилося оголошення про проведення конкурсного відбору банківської установи для здійснення місцевого запозичення до бюджету у сумі 100 мільйонів гривень. Іншими словами, представники міської влади найближчим часом планують взяти кредит у 100 мільйонів в комерційному банку та ще й невідомо у яких цілях. Дуже інтересно. Бажано б учиталися перед народом. Для чого вони будуть використовувати ці кошти? Люди би мали, в принципі, знати, бо наш народ все як бідний після всіх їхніх движень політичних. Народ розраховує лише на свої сили. Мене дивує дії нашої влади в тому, що вона думає не для того, не економічними важелями, як би допомогти підприємству, підприємцям щодо виходу з цієї дуже важкої ситуації, як фінансової, так і економічної, а думає, як би сьогодні легко отримати кошти для бюджету з банківських установ, не дивлячись на те, що ці банківські установи будуть пропонувати свої вимоги, вимоги, які будуть економічно лягати на бюджет нашого міста. Як йдеться на сайті міської ради, термін, на який планують взяти кредит, до 24 місяців. Згідно з умовами, щомісяця з бюджету міста на погашення боргу будуть виділяти понад 5 мільйонів гривень, а це кошти платників податків. Міська влада для чого хоче брати? Для себе? Щоб ми їх не проїли, і щоб ми їх, вони повинні бути чітко розподілені, тому що цей борг ми будемо віддавати із своїх карманів. Ми повинні знати. Я в двох словах скажу, як людина, яка зв'язана з фінансами, що це потягне за собою для нас, мешканців. Це назву дві цифри. Для погашення кредиту ми виплатимо на протязі двох років біля 30 мільйонів гривень. Ви маєте зрозуміти, це тільки проценти. Якщо брати покриваючи і тіло, і проценти, то щомісяця ми будемо платити понад 5 мільйонів. Тим часом, коли постійно чуємо, як влада звітує про виконання та перевиконання бюджету, втілення мегапроєктів, в міській раді чомусь беруться зичити 100 мільйонів від комерційного банку, про що вже є рішення виконкому. Виникає питання, на що підуть чергові запозичення, лиш за відсотки, з яких доведеться платити десятки мільйонів. Мукачівці сподіваються не на чергові нецільові розтрати.